Щодня на шкірі з'являються мільярди токсинів. Це нормально та фізіологічно, але до тих пір, поки організм успішно виводить їх. Коли токсини згрупуються, скажімо, уже під шкірою, тоді шкіра стає чутлива, розширюється більше пори, ніж вони є стандартно у людини. Тоді з'являються прищики, з'являється тьмяний колір обличчя, з'являється подразнення на любі засоби умивання. Вирішити проблему можна. Достатньо налягти на зелені овочі, пити побільше води та налагодити режим дня. Якщо передивитися, що людина їсть, і чи є там шкідливі речовини, і їх ліквідувати, не споживати, то все налагодиться з часом. Просто потрібно дати організму самому відновитися. І скласти такі умови для того, щоб він це зробив, щоб це було оптимально. Не менш важливим у боротьбі зі шкідливими токсинами є професійний догляд та домашнє очищення. Для детоксу добре проходити пілінги, які допомагають вирівняти колір обличчя. З допомогою пілінгів можна включити природні ресурси і також почнуть токсини виходити більш вірно. Розкриваються всі канали виводу токсинів. Аби зайвий раз не травмувати шкіру, у домашньому догляді слід віддати перевагу менш агресивним засобам. Пінки, муси і гелі – це глибокі очищувачі. З цього треба вибрати щось для себе одне. Вони всі гарно працюють, вони всі гарно виконують свою роботу. Крім того, здоровий кровообіг та рух лімфи якнайкраще допомагає впоратись з виведенням продуктів життєдіяльності з організму. Посилити їх роботу можна за допомогою масажу. Масаж активує природні процеси. Шкіра вся наповнена дрібними судинками, і вони як ніби коркуються оцими шлаками і забиваються. І ми це все розминаємо. І робимо пропуск, щоб через всі ці канальчики все починало дихати. Проходив кисень, проходили всі речовини, які необхідно, і запускався організм виводу токсинів. Мешканці великих міст найбільше вразливі до токсинів. І тут є кілька рішень, які допоможуть подолати цю проблему. Використовувати в кабінеті кисневу маску з ферментами, що допомагає шкірі дійсно швидкому оновленню. За рахунок компонентів, які туди внесені в маску, кисень відкриває якби шкіру для роботи всіх решту внесених компонентів, тобто ферментів. Ферменти, вони поповнюють шкіру втраченими ресурсами. Окрім косметологічних процедур та масажів, існує ще один чудовий спосіб у боротьбі з токсинами – піші прогулянки та відпочинок. Саме простий детокс – це поїхати на відпочинок в Карпати. Чудово! Рекомендую, чудова річ. Свіже повітря, ліс, психоемоційна підтримка дуже гарна, чудова вода, краще мінеральна, ну правильно підібрана, зрозуміло, і здорові продукти харчування. От що буде відновлювати організм людини.